Оксфордський словник обрав слово 2022 року. Переможцем став сленговий термін «режим Гобліна». Це тип поведінки, який відкидає соціальні очікування. Йдеться про гледачість, самопоблажливість, неохайність та жадібність. Вислів «людина поводиться як Гоблін» означає, що вона не хоче повертатися до старого життя. Та чи знають буковинці, що означає найпопулярніше слово року, дізнавався наш Роман Олійник. Режим Гобліна. Як ви думаєте, що це означає? Не тут, в нашому суспільстві, разом ми живемо, а так окремо, де старається жити. Я так думаю. Якщо чесно, я згадую тільки людину павка. Може, це спосіб життя Гобліна? Мабуть, моя хата з краю нічого не знає, або постійно бреше. У нас тут є один у сусідній країні. Погано, як Гоблін-перекладач це, який озвучує. Стати молодим бандитом. Путін. Це щось таке, напевно, зациклене на собі, ну, навірно. Це людина така, знаєте, впевнена у собі. Кожен українець знає, хто головний гоблін цього року, але думаємо, що перемога за нами – це тільки питання часу.